Бойові дії дійшли до міста Часів Яр, що на Донеччині. Про це заявив начальник Часовоярської міської військової адміністрації Сергій Чаус в етері телемарафону. У нас залишилось 682 особи. Мешканці громади, які залишились, не дивлячись на військові дії, які безпосередньо вже фактично на кордоні нашого міста. Здебільшого у місті залишаються люди похилого віку. Попри те, що від початку повномасштабного вторгнення там триває евакуація населення, люди не хочуть покидати Часів Яр та продовжують жити під постійними обстрілами з боку Російської Федерації. Начальник військової адміністрації додав, що, наприклад, за цей тиждень жодна людина не виїхала з міста. Вони аргументують однім. Це мій дім. Я тут виріс, тут виросли мої батьки. Тут лежать мої діди, і як я все це кину, ну чому хтось чужий повинен зайти сюди? По-людськи їх розумієш, але все одно ми доводимо, евакуація триває у нас, в принципі, з самого початку повномасштабного вторгнення, і ну, на даний момент також. Ми закликаємо людей, показуємо, куди вони будуть їхати, які умови вони будуть отримувати. Показуємо, що там спокійно, що, вибачте, ви не ризикуєте своїм життям кожної секунди, як відбувається це у Часів Ярі. Тому намагаємось доводити, але реально дуже складно.